Великий розпродаж, курорт, стадіон, торговельний центр тощо. Державний банк, Приватбанк виставив на торги непрофільні активи. Це нерухомість, яка дісталася від попередників. Відтак, ціна за частину гірськолижного комплексу «Буковель» стартує від 5 мільярдів гривень. Стадіон «Дніпро-Арена» – від 1 мільярду 300 мільйонів. Торговельний центр «Приозерний» торгують за 238 мільйонів. Продаватимуть і багато іншого майна фінустанови по всій Україні. Аби прикупити собі частину непотрібної банку нерухомості, треба пройти відбірковий конкурс на торги, який вже розпочався. Заявки приймають до 22 жовтня. Управління вирішило зробити банк чисто фінансовою структурою і, ну, можна сказати, що позбутися від цих активів, які не є профільними для нашого закладу. Деякі активи – це було залогове майно, деякі активи купувалися банком. Зараз просто після інвентаризації вони не несуть такої цінності, і вони не потрібні банку. Банк хоч і державний, але це комерційна структура, яка займається тим, що заробляє гроші. Це комерційна прибуткова організація.